Мене звати Присцила. Клянуся бути чистою та утримуватися від сексу до одруження. Подивись, як тримається. Будь ласка, скажи мені, що це масажер для спини? Середньостатистична американська незаймана в середньостатистичному американському гуртожитку. А зараз найцікавіше – розслабся. Хто тут може мене відб***ти? Дівчата рулять. Американська незаймана. У п'ятницю о 22:45 на NLO TV.